У Знам'янці другу добу горить сміттєзвалище на кисень. Медзакладам області виділили понад 11 мільйонів гривень та кілька кандидатів на Кіровоградщині передумали балотуватися. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Другу добу рятувальники гасять пожежу на міському сміттєзвалищі у Знам'янці. Дим на території помітили у неділю надвечір. Там тліло близько 70 квадратних метрів сміття. Наразі площа займання становить удвічі більше. Відкритого вогню немає, тліє приховано відразу в кількох місцях. Відтак рятувальники підгортають та засипають сміття землею і заливають осередки водою. На місце події залучено особовий склад та техніка 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Знам'янка, дві цистерни для підвозу води від КП «Знам'янський комбінат комунальних послуг», навантажувач, вантажний автомобіль та бульдозер для пересипання сміття землею. Шкідливі бактерії в курячому м'ясі виявили у двох навчальних закладах Благовіщенського району. Про це повідомила речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко. Результати дослідження показали, що в м'ясі перевищена кількість шкідливих мікроорганізмів, у тому числі бактерії роду сальмонели. Вживання такого м'яса може викликати харчове отруєння. Він не відповідає цей продукт вимогам, встановленим законодавством, за мікробіологічними показниками. Що це значить? Це перевищене число бактерій, яке є у цьому продукті, тобто бактеріальна невідповідність. Таким чином, на підставі результатів цих досліджень та згідно з чинним законодавством, Держпродспоживслужба винесла рішення про вилучення зазначеної партії продукції з обігу у школі і в дитячому садочку. Понад 11 мільйонів на кисень отримає Кіровоградщина. На забезпечення киснем медзакладів України, де лікують хворих на коронавірус, Кабінет міністрів виділив 572 мільйони гривень. Як саме витратити ці кошти, закупити кисневі концентратори чи встановити централізовану подачу кисню, кожен регіон вирішуватиме самостійно. У колишній пологовий імені Святої Анни у Кропивницькому перенесли обласне бюро судово-медичної експертизи. Майже місяць тому у приміщенні бюро сталася пожежа. Тоді згоріла покрівля, меблі, а також частина обладнання на близько мільйон гривень. На відновлення будівлі обласна рада виділила 700 тисяч гривень. Наразі управління капітального будівництва обирає підрядника. Зараз частина працівників, яке знаходилося саме в попередньому приміщенні, вони переведені для того, щоб вони могли продовжувати безперебійно працювати саме на площах лікувального закладу. Багато обладнання, яке постраждало, на сьогоднішній день тільки обраховано необхідний перелік, який потрібно закупити. Додаткових грошей, крім відновлення даху, не передбачено. На першочерговий обсяг там потрібно близько мільйона гривень. 5 кандидатів відмовилися брати участь у виборах 25 жовтня на Кіровоградщині. Свої кандидатури зняли 4 претенденти на депутатські мандати в обласній раді. Це представники партії від Європейської солідарності, Радикальної партії Олега Ляшка, Нашого краю та партії пенсіонерів України. А Олена Надутенко відмовилася балотуватися й до міської ради Кропивницького. Саме висуванець Євген Горбунов більше не претендує на посаду міського голови Кропивницького. У громадянській мережі «Опора» кажуть, такі зміни не порушують гендерних квот. На сьогодні кандидати в депутати або на міського голову вже не можуть зніматися з виборів. Терміни всі пройшли. Ті, хто знялися, їх уже не буде в виборчому бюлетені. Зокрема, це стосується гендерної квоти. Тобто, на момент реєстрації вона повинна була дотримуватись. На момент, коли вже формується бюлетень і ці кандидати знялися, то в деяких списках гендерна квота не дотримана. Але це не є порушенням закону. 8 виборчих дільниць ліквідували на Кіровоградщині. Таку інформацію оприлюднили на офіційному сайті Державного реєстру виборців. На одну дільницю менше стало в Добровеличківському та Новоукраїнському районах, і на дві – в Бобринецькому, Знам'янському та Олександрійському. Відтак, в області 907 виборчих дільниць.
Про перебіг місцевих виборів глядачі телеканалу «Вітер» зможуть дізнатися впродовж дня 25 жовтня. Про вибори – це новий формат виборчого марафону, який спільно створили прес-клуб «Реформ» та Центральне українське бюро новин. У день виборів відбудеться 4 інформаційні сесії, які транслюватимуть онлайн на майданчиках CBN та телеканалі «Вітер». Перша прес-конференція відбудеться о 12-й годині, відтак кожні 2 години у прес-центрі CBN буде по 3 спікерів різних партій. Ми виокремили 12 спікерів, спікерок, тобто вони будуть визначатися переважно від партії самі, але, скажімо, такі слоти зробили, да, або лоти. Ми визначили партії, які мають в першу чергу своїх кандидатів або кандидаток в міську раду, на міського голову мається на увазі, хто має списки депутатів у міську раду і хто має списки депутатів в обласну раду. Таких лотів вийшло всього 7 насправді. Також ми взяли партії, які мають своїх кандидатів у міську і в обласну, і також взяли кандидатку на посаду міського голови, у них також є список в міську раду. Обладнання для шкіл на 500 000 гривень закупила Приютівська громада. Це 28 ноутбуків та 2 проектори. Техніку придбали для учнів та вчителів для дистанційного навчання і роботи. Обладнання роздадуть усім закладів освіти. Звичайно, була потреба, і враховуючи те, що зараз ми можемо перейти на дистанційне навчання, для того, щоб, ну, це в основному купляли ноутбуки, для того, щоб вчитель міг проводити дистанційні уроки. Ми вже в кінці минулого року зрозуміли, що нам без цього не обійтися, і чергова, скажімо так, черговий карантин може накрити нас в навчальному році. І ми постаралися закупити максимально техніки для того, щоб забезпечити школу ноутбуками, і вчителі змогли, ну, проводити, в кого немає свого, могли проводити дистанційні уроки. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я з вами прощаюсь. До завтра. Бережіть себе. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Однією з найтепліших у Європі очікується погода у вівторок в Україні. Переважатиме суха та тепла погода. 13 жовтня на небі спостерігатимемо мінливу хмарність, дощів не очікується. Вночі та вранці – тумани. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 19 до 24 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 8-13 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі 10-12 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Останні дні осіннього тепла можемо спостерігати зараз, а вже вихідними та на наступному тижні погода буде така, що захочеться ввімкнути опалення. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».